Ці кадри учора сколихнули український інформаційний простір. Людина, але яка була на війні. Розумієте, ми всі, у нас є які такі, у кожного свій якийсь запас прочності, як то кажуть. Мабуть, щось трапилося, що він не витримав. На них ветеран війни Володимир Прохніч погрожує висмикнути чеку з гранати, яка знаходиться у нього в руках. Завжди був спокійний, як тюлень. Я впевнений, що він ніколи не нашкодив людям. Якщо ви будете придивлятися, ви побачите, як він каже: «Ведіть, у мене гранат». Причина – нібито відмова влади надавати земельну ділянку у користування військовому. Люди з 14-15 року, які відвоювали в ті страшні роки, стоять в чергах і зовсім вони ніяк, ця проблема не вирішується. Але в той же час, скажімо так, товсто суми отримують земельні ділянки. За деякими чутками, Володимир хотів розрахуватися начебто з боргами. Має власне СТО. Він сказав, що все нормально, Паша, всі борги, які в мене були, ми позакривали. Ми неодноразово туди заїжджали, наприклад, мені поміняти резину там, да, або щось зробити, подивитися, це завжди було безкоштовно. Тобто ми своїх один одного завжди підтримуємо. Як ви бачите, тут ми теж. Він там, а ми стоїмо тут. Родом Володимир Прохніч з Ірпеня, Київської області. Сусіди його характеризують як добру, чуйну людину. Він дуже хороший хлопчик, і сім'я в них дуже хороша. Завжди привітний, завжди поздоровується. Ми вирішили запитати у чиновників Ірпінської міської ради, чому атовець не отримав свій клаптик землі. А заступник є тут зараз. А можна з ним поспілкуватися? Так, да, будь ласка. Дякую вам велике. А заступник голови по комісії земельній? Це хто? А де сюди пішов? А міський голова на робочому місці? На робочому місці зайнятий. Проте чиновники тільки-но бачили камеру, ховалися від нас по кабінетах, як миші по норах. Він вийшов зараз. А як він вийшов? Да. Пан Маркушин, добрий день. Телеканал 2+2. Можна секретні матеріали програми? Ну, його можуть. Добре. Наскільки атошників, як видається земля? Ну, я ж вам ще раз сказав, не відволікайте зараз людей від робочого часу. І відмахувались від нас, як від прокажених. Ми з вами не зобов'язані спілкуватися. Навіть зараз я на даний час не зобов'язаний з вами спілкуватися. Ви можете тут стояти до 5-ї години, точніше, да, сьогодні до 5-ї години, і потім піти без надання відповіді. Ми вам не зобов'язані надавати інформацію. Завтра Володимиру Прохнічу обиратимуть запобіжний захід. Побратими просять віддати українського героя на поруки.